пісня «Леля». Це пісня, як не дивно, автобіографічна, як завжди, все про мене. Але вирішили уподобнити себе з богинею кохання і донести той меседж до дівчат, що все-таки нам треба бути богинями кохання, нести цю любов в собі, бути в перманентному стані любові. І навіть якщо вона не дуже позитивно вийшла, не взаємна, а все одно йти по життю посміхаючись і залишатися цими богинями кохання і пританцьовуючи. Важко, звісно, важко, тому що розумієш, що згадуєш завжди попередній досвід, але беручи до уваги попередні помилки і, звісно ж, досвід, ти тоді по-інакшому відносишся. Тому в цьому році було все набагато легше і більше віри було. На конкурс треба приходити і мати свою позицію. Якщо ти вже йдеш боротися, треба боротися до кінця і розуміти, що це велика відповідальність, ти будеш представляти країну. Треба до цього відноситись належним чином. Музика – це якраз той місточок, коли ти можеш передати свій внутрішній стан і свої пісні якраз через цей конкурс до більшої кількості публіки.